Чилійську столицю Сантьяго оповив смог. Мінекології оголосило надзвичайний стан. Чиновники порадили водіям не сідати за кермо, а власникам офісів – скоротити робочий день. Причиною забруднення посадовці назвали дим від шашликів. Жителі Сантьяго люблять влаштовувати пікніки під час місцевого футбольного чемпіонату. Стільки смогу я бачу вперше, але навряд чи винні любителі шашликів. Гадаю, владі ця версія більш вигідна. Дихати повітрям Сантьяго зараз надто небезпечно. Найбільше потерпають діти та літні люди.